Алло. Алло, доброго дня. Це Назар? Да. Я вибачаюся, я турбую вас на рахунок документів ваших. О, охереть, да. Да і блять просрав. Алло, ви мене чуєте? Да, кажу, де я їх просрав, то, блядь, забухав чуть-чуть. Ну, мені, я не знаю, де ви їх просрали, нам їх принесли, дали ваш номер і попросили як посередника вам повернути, ваш знайомий. Він потім з вами зв'яжеться і поясню, що де як. Куди мені під'їхати, щоб ви їх забрали? Ви в якому районі зараз міста? Дивіться, я на виїзді в сторону Тернополя. А, ага, так. Ну, я вдома сижу і чекаю, коли жінка приїде, бо я трошечки забухав і те саме. Я зрозумів. А ми можемо з вами зустрітись зараз? Ну, можете вийти? На виїзд, як на Тернопіль, виїжджати сюди за об'їзд. А, дивіться, там, який там магазин? Колосочок є магазин. А, о, давайте там, біля нього. Я там буду за хвилин 10-15. Ну, я не раніше, чим хвилин 15, бо я випустив з дому на випуску, ви ж бачите, вже сніг впав, блін. А мені перебувати пішки до хіра, блін, а маршрутки тут не ходять. Ага, я розумію, дивіться. І там винагороду хочуть, дасте? Ну, 300 дам. Скільки? 300 дам. 300? Давайте 500. Да, пацани, 500 доларів на сьогоднішній день немножечко пустити. А, це доларів? 300 доларів, ви кажете? Ну, а не, для наших, блядь, грузинських гривень. Я за гривень думав. Ну, 300 баксів, це на гривні скільки, виходить? 1500? Ну, це по курсу 30 десь порядка, блін. По 30, так. Ну, 100 доларів, 3000. Це 9000, виходить. Нормально, я думаю, блін. Та ну буде так, да, в гривнях беріть, що є в гривнях? Та нема, в мене завтра за кордон поїздка, в мене все перенесено, блин, на гривні. Стільки на гривні, на долари і євро. А є де розміняти, іменно, щоб гривні були? Хіба тут в полі в зайця. О, давайте там, де розмін в полі зайця, біля нього зустрінемось. Добре, і дивіться, щоб, давайте так, щоб я не переживав, щоб в мене проблем не було. Ви зараз домикайтеся. Звідки, які проблеми? Ну, мало ли, принесли такі люди, я ж кажу, ваші документи з вашим товаришем, що, ну, вони, може, вас по голові вдарили, де й забрали. Ні. Правильно? Може таке бути? Не може, тому що я б, крім як з дому в машину і з машини вдома, ну, ще от в кабак попав, блядь, вчора, блядь, вночі, блядь. Оце тільки відчунявся і поняв, що документи мої осталися в пройобі. Я ж до сих пор дойти не годен, блядь. Зараз добре. Давайте тоді розміняєте. Дивіться, щоб я не переживав, ви зараз виключаєте свій телефон і через 20 хвилин, коли будете, ви вже розміняєте гроші, я буду вас чекати. Ви включите телефон, де наберете мене, чи я вас не беру. Я вже буду вас чекати. Я зараз за машину з дружиною, вона мене швидко підвезе. Там 10 хвилин я буду біля вас. Добре, дивіться, я виключайте... 15 не буду. Ну так, добре, виключайте телефон свій. Беріть з собою, коли будете розміняти вже гроші, включите і наберете мене, добре? Добро. Щоб я не переживав, що мені їх звати. Та нахер міліція їх сам терпіти не може, тих долбойовів. Ну все, добре, я вам потім скажу, що з вашого боку все буде добре, скажу, де ви їх загубили, хто мені їх приніс, і там розбирайте самі. Все добре, дякую. Я тоді вимикайте телефон, а тоді схову. Хорошо. Давайте. Алло, де ви є? Захожу в магазин. А, розмінювати? Міняти гроші? Я вже поміняв. А, все, в чому ви вдягнені? Чорне пальто. Ага. Все, дивіться, зараз до вас підійде дівчина, звати Іра. Вона маленька, така повненька, білява дівчина. Угу. Ви де саме, вона на вході? Я всередину зайшов, якого Беня мені мерзнуть. Ага, дивіться, вона у вас гроші з рук брати не буде. Ну, боїться, вас влаштує, що ви заберете документи, гроші по терміналу скинете, добре? А де вона, та дівчинка? Зараз до вас підійде, десь біля вас, щоб ви зрозуміли. Зараз я на конференцію підключу, вона третя буде з нами на зв'язку, щоб ви розуміли. Так, вона до вас підійде, віддасть вам ваші документи, а ви скинете по терміналу гроші, добре? А розводу не буде? Ні, я вам слово даю, ну, що, у вас буде чек, ну, я в'язницю сідати не збираюсь. Тим паче, дивіться, як ми з вами зробимо. Підходьте, дай Бог тут зараз. Він будьте зі мною на зв'язку постійно, доки не заберете свої документи, добре? Та я вже тут.
підходьте, дай Бог, що. Зроби мені піцуня хот-дога. Набери Іру, хай, да, щоб він не чекав, що швидко, раз-раз, з'їдалися. Алло. Да-да. Підходьте, дай боксу. Та я ж тут, а он тут зразу хотів. Дивіться, набирайте там, поповнення мобільного рахунку, Водафон. МТС, Водафон. Угу. Алло. Да-да, да, чекай, я трошечки не в состоянии. А, я ж розумів, розумів. Я ж вчорашнього не відійшов. Не відійшов ще, так? Добре, добре. Так, є Водафон. Так, да, Водафон. За номером телефона. Пишу. 066. Єсть. 823. 823. Є? Є. 36. Є. 83. 83, так? Так. Продиктуйте мені, будь ласка. 06 6 8 2 3 3 6 8 3. 8 2 3 3 6 8 3. Так, далі вперед. Так, набирай Іру, щоб вони не чекали. Да. Нажав. Так, все, вставляйте перші 2000. Вона до вас підійде, віддасть вам документи, ви при неї сплатите, і вона вам скаже, куди остальні 6 тисяч докинути, добре? Добро, щас. Перші 3 тисячі вставляйте, кажіть комісію. Довго прийдеться чекати. Нічого страшного, зачекаємо. Тільки 3 тисячі, не більше, добре? Я поняв. Тут мені просто наміняли по 20, блядь. А, нічого страшного, зачекаємо, давайте почекаємо. Алло. Да-да, є. Скільки там на зарахуванні, скільки комісія з 3 тисяч? А тут я дуру 3,20 суну, тут там на зарахування 3,8, блин, а... Добре, добре, все добре. Зараз. Беріть чек, сплачуйте. Беріть чек перший. А я не візьму чека. Чого? А тут... Я ж кажу, беріть чек перший, сплачуйте. На ньому тимчасово чеки не видаються. А, все добре, добре, тоді сплачуйте. Добре. Угу. Перші 100 доларів пішли, правильно? Да. Все, сплатіть. А документи де? Зараз вона ж, я не кажу, на конференцію підключу. Вона що підійде, це її номер. Щоб ви розуміли, це її номер. Зараз вона це все побачить. Угу. І зразу до вас підійде. Третя буде на конференції. 2000 ви, ой, 6 тисяч ви скинете на номер, який вона скаже, добре? Хорошо, давайте її це йде вона. Угу. Сплатили? Да. Угу, зараз я її на конференцію підключу. Алло. Да. Все, відходи, я вам покажу, що гроші ще не прийшли. Нічого, ходу, кажу. Ну нічого. Ну ви ж сплатили, так? Чи ви ж мене намахуєте? Ну, смисл мені намахувати? Ліж би ви мене не намахали. Ні, я вас не намахую. Дивіться, давайте ще, щоб вона це не переживала. Вот опять панове. Поповнення мобільного рахунку. Водафон за номером телефону. Пишу. 066. Є. 823. Так це ж я тільки що писав його. Так, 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 давайте ще. 823. 36, 83. Так, 36, 83, так. Да. Далі вперед. Просто вони, мабуть, будуть все з запізненням іти, ці 3 тисячі, правильно? Це ж железяка все-таки. Ну, так. Да.
А поки ви думаєте, гроші, то тут є. Все, оставляйте 1000 зараз, щоб вона побачила, що прийдете і все. Остальні на 5000 ви скажете, куди вам докинути. Добре, а поки буду вставляти гроші, музична композиція. Музична композиція? Добре, я вам заспіваю. Ой, на горі два дубки. А? Для чого ж так людей розводить? Та хто вас розводить? Ну, от так. А? Де документ? Для чого розводить? Та хто розводить? Дівчина біля вас, я ж вам кажу, ну. Гроші не прийшли, зараз вона побачить, що прийдуть гроші, зразу ж вам віддасть їх. 5000 потім докинете на той номер, який вона вам скаже, приватбанківську карточку. Це все. Дівчини ж немає ніде ніяк. Дівчина є, щоб ви розуміли. Вона сидить у машині, чекає дзвіночку. З тим телефоном, що я вам дав, так що не переживайте. Ну, ви мене в в'язницю посадите, ну що таке? Люди попросили вам їх віддати, я вам віддам їх. В якій машині вона сидить? В якій машині вона сидить? У своїй машині вона сидить. Вам ще Марку сказати, щоб ви до неї підійшли, так? Зараз вона до вас підійде, не переживайте. Я вам слово дав, що я вам віддам. Крім моєї машини, тут більше ніякої немає. Я знаю, що крім вашої машини більше ніякої немає. Вона не на під'їзді поруч, щоб ви розуміли. Так що не переживайте. Я вам кажу. А це нічого, що я вдома сижу і з тобою говорю по телефону? Ну, значить, тоді все. Розводяги, розводяги, блін. Що ж ви так людей розводите, га? Негарно. Хто тебе розводить? Ти ж тільки що давав слово, що документи віддасиш, бля. Ну, так я тобі віддам їх, ну, ти так, а що ти, якщо тебе нема всередині, на місці, як ти, ну, зі мною домовився. Ти пацан чи купив хазяйственного мила? А? Ага. Прекращайте, блін, розводяги, блін, хренові. Які розводяги, хренові? Ти мене розвів, що ти 3000 скинув, правильно? Звісно, розвів. А що ти думаєш, під денег закину, блін? Я що тобі, лох театральний, що? Ну ти забирати документи будеш, так чи ні? Так які документи, блін? А? Так які документи? Скажи хоч серію номер, блін. Які документи тобі сказати? Так. Звісно, скажу, зараз зачекай. Одну секундочку. Одну хвилинку. Ой. Так. Ой, господи. Алло. Да, не можеш прочитати прізвище. А? Інтернет глючить, прізвище не можеш своєго прочитати. Та який інтернет? Ну, вони не у мене, вони у дівчини, щоб ти зрозумів. Дівчина вже там, біля тебе. Ну, точніше, на магазині, а тебе там немає. Правильно? Немає, тому що я знаю, що це... Я з самого початку зрозумів, що це мене розводять на гроші. Та хто тебе розводить? Що ти, на приколі чи що? Звісно. Да. Не ти бахаєш, мужик. Стараюсь. Підійшов, забрав, дай сильний. Ну, давай, піднось. Тільки не то, куди? Що саме цікаве, ти не в Львові знаходишся, і я не в Львові. А ти де? Не в Львові. Пішов нахуй.